У день відкриття Франкофесту у Коломиї відбудуться 5 театральних вистав. Дитячо-юнацькі, молодіжні та незалежні театри України демонструватимуть свої роботи на сцені Коломийського народного дому. Нагадаємо, театральний фестиваль триватиме у місті 5 днів. За цей час глядачі та журі матимуть змогу побачити 27 постановок. У перший фестивальний день вистави показуватимуть актори із Миколаєва, Києва, Чернівців та Івано-Франківщини. Дивіться анонс. Франкофест розпочнеться у Коломиї 18 вересня. Цього дня на сцені Народного дому відбудеться одразу 5 постановок. Урочисте відкриття фестивалю розпочнеться о 10-й годині. Вже о 10:40 зразковий аматорський драматичний колектив «Мандрівник» із села Пухівщина Прикарпатті продемонструють виставу «Коти-біженці». О 12-й годині Чернівецький театр «Зграя» покажуть полювання на тарганів. О 15:30 18 вересня відбудеться вистава театру студії з Коломиї «Соломія». Вистава називається «Неідеальні». О 17 годині на сцені Народного дому відбудеться постановка «За двома зайцями», покаже її незалежний студентський театр з Києва. А о 19 годині 18 вересня у Коломиї виступить Миколаївський театр «Слова». Вистава називається «Люби мене». Не кинь. Кожен собі може обрати ту чи іншу виставу за своїми вподобаннями, прийти подивитися нові колективи. Дуже сильні студентські театри, незалежні театри і роботи, які подані, всі дуже цікаві. Це дуже класна українська драматургія і закордонна драматургія так само є. Нагадаємо, Франкофест триватиме у Коломиї до 22 вересня. Продовж цього часу на сцені Коломийського народного дому відбудеться 27 вистав.